Зазвичай у Смілянській центральній бібліотеці імені Олени Журливої зустрічі з творчими людьми відбувались регулярно. Карантинні обмеження внесли свої корективи у планомірне життя книгозбірні. І от працівниці закладу вирішили потроху відновлювати просвітницьку роботу. Зокрема, відкрили бібліокафе «Автограф». Першою гостею стала відома місцева поетеса Тетяна Шугар-Благодарна. Ще я не бачила таких людей, кому не подобається. Я бачила очі людей, які приходять на презентації, на творчі вечори. Я бачила очі людей, коли вони чують вірші. Я бачила сльози в людей на очах. А це вірний знак того, що людям ця поезія не байдужа, що вона віднаходить свій відпечаток в серцях, свій відгук і нікого не залишає байдужим. А це саме головне. І то, що я думаю, з вашої легкої руки функціонування нашого кафе такого маленького, «Автограф», розпочнеться і буде дуже успішним. Поки зустрічі в бібліокафе відбуватимуться у камерній атмосфері з обмеженою кількістю учасників. Нині ж поспілкуватися з пані Тетяною прийшли добре знайомі її люди. Тож вона твердить, в такому колі їй затишно. В будь-якому настрої, який би він у мене не був, рятують мене вірші. Рятують вірші, справді. Це не просто високі слова, а справді. Я це вже знаю, тому що буває настрій всякий. Тетяна Вікторівна була небагатослівна. Дійсно, про неї як людину, про її душу, її серце більше можуть розказати поетичні твори. Тож їх цитували під час спілкування найбільше. «За обрій котять в тому солов'ї, а ми з тобою знов на перехресті кохання нашого, як на краю землі, незримо якось долею закреслені. Чомусь між нас упав зозулен сум, в час, коли лебідь носить білу тишу, на роздоріжжі хтось любов припнув, коли морози візерунки пишуть. Та я тебе верну із небуття, вогнем любові поверну твій дотик, і знову буде сонце, ти і я, і будуть наші погляди напроти». І ж просто такий щемливий і такий, я не знаю, простий і водночас заставляє задуматися і замріятися, і романтичний він, і зрозумілий для кожного. Да. Тому що кожен пережив це відчуття кохання. Та тематика поезії Тетяни Шугар-Благодарної дуже широка. Вона пише про все, що переживає, над чим думає. Дуже гарні в неї всі вірші, дуже гарні її інтимна лірика в неї, дуже гарно вона пише про Україну, десь вона їй теж така небайдужа доля цієї нашої України, такої багатостраждальної, віками ця Україна в боротьбі знаходиться, то за мову українську, то за незалежність, то за те й за те, то з Росією завжди якісь там перипетії століттями йдуть. І Тані це не байдуже. Не байдуже Тані були і події на Майдані, коли такі були страшні часи, коли йшли розстріли, коли загинув Юрій Пасхалін, теж був написаний вірш, теж було присвячено. Дуже багато пише. Любить вона і свою рідну вулицю, і рідне село, але самі вдалі, на мій погляд, вірші, це які стосуються найрідніших людей. Тут уже десь у неї оці вірші просто на генному рівні. Тут їх не віднімеш, не закреслиш, тут і ніщиїми не спутаєш. Твори поетки читала не лише ведуча, а й сама авторка. Пригощала пані Тетяна своїх гостей у бібліокафе віршами, що вийшли з-під її пера під час затяжного карантинного року. «Передихаю цей засолоджений серпень і пробачу неспокій чарівним джмелям, що ворожать і досі на квітах уперто, хоч дорога у вирі лягла журавлям. Перевію серпневу самотність на вітрі, у краплинах дощу перемию себе, на півосінь оце, чи ще на півліто, спакували валізи у вирву небес. Переліз цю печаль перелітного літа, осінні садки, наче дзбаник добра. І побачу, як Бог, усміхаючись, ліпить то із глини тебе, то мене із ребра». Тетяна Шугар-Благодарна пише не лише для дорослих. Народжуються у неї і дуже цікаві вірші для дітей. «Ой, хто ж пожаліє нещасну ворону, самотню таку і таку безборонну. І плаче ворона, і квилить ворона, доконче потрібна мені охорона.
В город до сусідів лиш глянути хочу. Мене відганяє якась поторуча. І руки великі, така головата. Знайомиться з нею нікому не варто. Я там кукурудзу солодку гляділа, але залетіти туди не посміла. Тому й шукаю собі охорону. Чи хто ж пожаліє цю бідну ворону? На зустріч з пані Тетяною у бібліокафе прийшли її друзі не з порожніми руками. Сказали їй багато теплих слів та й подарунки вручили. Смілянського району козацького громадського формування, козацький полк «Горішній план» прийняли рішення від головної старшини за ту роботу, яку ви проробляєте. Будь ласка, прийміть від нас подяку за вашу творчість, за вашу роботу. Залишайтеся з нами ще надовго і будемо далі слухати ваші творчі. Перша зустріч у бібліокафе «Автограф» була дуже щирою і душевною. Організатори запевняють, що такі заходи будуть проходити тепер регулярно, адже, на щастя, творчих людей у Смілі вистачає.